Зголосились в мережі та об'єднались задля корисної справи кілька небайдужих хлопців. Усі необхідні матеріали купують за власний кошт або ж отримують їх від тих, хто може хоч чимось допомогти. Оголошення про таку акцію оголосили в одній із соціальних мереж. Доброчинний задум підтримало чимало людей, здебільшого велосипедисти. Даним мостом проходить маршрут Тернопільського півмарафону. А вхід з виходом на міст досить в аварійному стані. Великі ями. І це небезпечно буде, тому що люди будуть бігти, велика кількість людей можуть попадати. Також цим мостом проходить один з тернопільських веломаршрутів навколо озера. Сам велосипедисти їдуть, і їм дуже незручно заїжджати на міст. Інструменти для проведення робіт позичали або ж брали з дому. Волонтери кажуть, задля доброї справи власного часу не шкода. Зараз добровольці роблять все можливе, щоб виїхати на міст і спустити з нього було комфортно. Адже траплялись випадки, коли велосипедисти травмувались на даній споруді. У минулому році я на змаганнях спав з цього моста. Ну, травма така невеличка була, садини. Але коли падає дитина чи там інші, це діти. Я кажу, якщо діти впадуть, це не дуже є приємно, коли приходять та б'ються. І на цю увагу на цей міст ніхто не звертає, тому що він не знаходиться в місті. Ми також плануємо трошки підчистити ці посадочні місця в під'їзди до самого мостика. Щось встигли зібрати, щось не встигли. Ну, реально зараз викручуємося по ресурсу тому, що є. Поки що все вдається. Я думаю, оцей темп, якщо вже ми згадали, то він вже буде триматися надалі. Волонтери наголошують, інженерну споруду не намагаються переобладнати. Основна мета – зробити міст комфортнішим для велосипедистів. Сподіваються, що їхня акція приверне увагу влади, яка чимало років не опікується даною спорудою.